дарували державні прапори і робили селфі. Військовослужбовці Кам'янець-Подільського гарнізону провели акцію «Синьо-жовта єдність». 40 кубів на Алеї Героїв, що серед місті Хмельницького, завершили реставрувати. Зразки погорілих і поіржавілих ворожих танків демонструють у середмісті Кам'янця-Подільського. З якою метою? Церемонія підняття найбільшого в області державного прапора відбулася сьогодні в дендропарку «Поділля». Цього року захід відвідало 30 людей, розповіла кореспондентка Суспільного з місця події. Через посилені заходи безпеки церемонію підняття прапора скоротили. Обійшлося без урочистих промов. Про значення прапора у воєнних реаліях розповів Суспільному начальник релокованого із Сум ліцею Держприкордонслужби України Валерій Хіміч. На всіх звільнених територіях, в першу чергу, прикордонники, Збройні сили України, Сили безпеки та оборони, вони піднімають як символ перемоги і звільнення окупованих територій наш державний прапор України. В зв'язку з цим сьогоднішній заход, завтрашній День Незалежності України – це є символічні і патріотичні заходи, завдяки яким наш народ об'єднується і з вірою у майбутню нашу перемогу, яка незабаром відбудеться. Військові, дислоковані в Кам'янці-Подільському частини, лавами йдуть до семи місць локації акції «Синьо-жовта єдність». Мета цього заходу одна єдина – консолідувати суспільство в спільній боротьбі з російським агресором. Дякуємо, що ви з нами тут, дякуємо вам за те, що ви підтримуєте сили оборони і підтримуєте сім'ї загиблих і поранених. Тому разом вперед до перемоги! Слава Україні! Більше тисячі синьо-жовтих прапорів та маленьких прапорів для дітей дарують військові містянам. З умовою, що вони прикрасять цими знаменами свої оселі, вікна чи балкони, зроблять селфі та поширять їх у соцмережах. Шістнадцятирічна Вікторія каже, повісить прапор на стіні в своїй кімнаті. Цей прапор означає те, що наші солдати сильніші за все. І вони будуть боротися до кінця, щоб ми на сьогоднішній день стояли тут. Давно хотіла, думала купити і покласти на якомусь такому видному місці, знаєте, і вдома, чи там, як кажуть, там з балкона. Але отримати цей прапор сьогодні було навіть якось цінніше, ніж би я його просто придбала. Це символ нашої держави, символ нашої перемоги, це віра в перемогу і сподіваємося, що скоро так і буде. Таку акцію військовослужбовці разом із цивільними проводять вперше, аби висловити свою патріотичну позицію. Прапори купили власним коштом і підтримали ініціативу свого командира, який місяць тому звернувся до жителів міста в соцмережі. Давайте в пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну, в підтримку їхніх рідних і близьких, в підтримку Сил оборони напередодні Дня Незалежності України 24 серпня, в День Державного Прапора України 23 серпня, підіймемо державний прапор, майбутній стяг перемоги в наших оселях, в наших локаціях, де ми мешкаємо, в організаціях, установах, в будь-яких структурах. І будьмо солідарні, справжні патріоти своєї держави. Героям слава! Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Недавно був сильний вітер, порвали куб і відновили фотографію, все добре.
Хмельничанка Вероніка Круковська прийшла на Проскурівську, щоб поставити квіти до куба з портретом її брата Артура Круковського, який загинув якраз у День Незалежності торік. За її словами, куб із його портретом кілька разів ремонтували за рік. Вони зразу вже тільки порвався з цей, вони зразу відновили його. Навіть недільки не пройшло. Ми не звертались нікуди. Того року до Дня Незалежності фарбували і цього до Дня Незалежності фарбують. Дружина та батьки загиблого героя Артема Задоїнчука кажуть, добре, що комунальники доглядають і ремонтують куби на Проскурівській. Це, я вважаю, один із видів шанування і догляд, і взагалі вся ось ця алея, вона повинна бути в доглянутому вигляді. Тому що якщо вже людей цих сюди помістили і їх хочуть вшановувати, то, звичайно, воно має бути все прибрано, замітено, має бути витерто і покрашено, тому що теж, якщо воно буде все в прошовішому вигляді, то і вам буде неприємно на це дивитися. 40 кубів на Алеї Героїв завершили реставрувати перед Днем Незалежності, каже виконувач обов'язків директора комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг Віталій Засоренко. За його словами, реставрація тривала 3 тижні. Ми їх звідси забирали, зачищали, обробляли від ржі і красили, потім привозили сюди назад. Деякі куби проводились підкраска на місці. Банера відновлюються, зачищаються від ржі, фарбуються і ціпляються банери на те саме місце, де вони були. Реставраційні роботи на Алеї Героїв проводяться у міру пошкоджень конструкцій. Масштабні – 2 рази на рік. Каже Віталій Засоренко. Це весняний і осінньо-літній період. Готуємось, коли до зими. Саме більш пошкодження йдуть, це зимовий час. І навесно ми маємо вже ржу на кубах. За словами Віталія Засоренка, нині на Проскурівській 68 кубів. 4 з них нові. Їх розмістили кілька днів тому поблизу кінотеатру імені Шевченка. Нагадаємо, куби з портретами загиблих героїв почали встановлювати до Дня пам'яті Небесної Сотні 20 лютого 2022 року. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Суспільне новини. Хмельницький. Погоріла та поіржавіла військова техніка так званої Другої армії світу тепер місце забавок тутешніх хлопчиків. 4-річний Максим із матір'ю проходили повз, затримались на півгодини. Хлопчик розповідає, що з цього залізяча привернуло його увагу. Отой танк. Бо він крутіше, там можна далі залазити туди, але мені не страшно, мені допомагає мама. У матері Максима Тетяни геть інші враження від побаченого, ніж у сина. Страшні враження. Війна тут, звісно, дорослі зовсім по-другому на це все дивиться. Цю техніку знищили вояки Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України, розповідає начальниця служби зв'язки з громадськістю, дислокованої в місті військової частини Ольга Поворознюк. Поставлений знищений танк Т-72. Даний танк був знищений під Черніговом ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Та поставлений БТР-80, який був знищений під Ворзелем. Це Київська область, також в перші дні повномасштабного вторгнення, коли Російська Федерація наступала із Білорусі, з території Білорусі, з півночі. За її словами, знищену російську техніку українські військові тралами вивозили в свої частини, щоб використовувати як макети під час навчань курсантів. На огляд цивільним в середмісті її встановили з певною метою. Ця виставка сьогодні – це нагадування нашим жителям місцевим про те, що гаряча фаза війни триває, розслаблятися рано. Із її слів, виставка триватиме до 29 серпня – Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Щодня працівники парку історико-культурного заповідника Самчики збирають сухі гілки, що опадають з дерев. Їх заготовляють для опалення адміністративної будівлі взимку, розповідає працівник Володимир Долинський. За його словами, кілька годин роботи подрібнювача замінює кількаденну людську працю. Звичайно, треба різати, рубати гілки, а це заклав, вона його ізмільчила, зробила подрібнила. І ми оце все в мішках, ви бачите, що ми її можемо десь далі експлуатувати, палити в котлах. Площа паркового комплексу заповідника майже 19 гектарів, розповідає заступник директора Олександр Кренц. За ним доглядає 2 людей. Каже, для такої території це замало. Це дуже великий об'єм роботи, вони не встигають в такій кількості забрати ці всі гілки з парку. Тому було прийнято рішення в організації, щоб допомогли нам придбати цей подрібнювач гілок.
Збирали кошти понад рік, розповідає голова правління громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» Наталія Шмурікова. Ми розпочали збір коштів, в основному звертаючись до людей через соціальні сторінки, пояснюючи потребу в подрівнювачі гілок, але не так просто це відбувалося, тому що першочергова потреба зараз для збору коштів – це фронт. Вартість цього подрібнювача гілок також двічі збільшувалася за цей час, тобто на чверть зросла ціна від початкової. За її словами, придбали подрібнювач гілок за понад 90 тисяч гривень. У заповіднику, за словами Олександра Кренца, дозволено використовувати для опалення лише сухі гілки, що опадають з дерев. На зрізання самих дерев, якщо така потреба виникає, потрібні дозволи Міністерства екології. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. На паличок, тому що відкачав мед учора, і відно, вони почули запах, а зараз... Нема взятку, і вони тут дуріють. Артур Красовський обходить пасіку після відкачки меду поблизу Сатанова у селі Мартинківці. Артур – учасник бойових дій, служив у Нацполіції. Чоловік написав проєкт та виграв грант в 1 мільйон гривень від ветеранського фонду на створення бізнесу. За ці гроші купив, зокрема, обладнання та 50 вуликів. А зараз вже їх 70, я розширив, зробив відводки. А це от відвода, що я роблю. Перший мед тут, на Хмельниччині, зібрав Артур Красовський в серпні. Він трішки темніший, ніж соняк, тому що це соняк з липою виходить. Схожу пасіку, розповідає, мав у Маріуполі. Залишив її та рідне місто торік, у березні, рятуючи сім'ю із російської окупації. Там було все обладнання для... І лафети були, прицепи, ну, ті без бджов були вулики, самі вони там в гаражі, там залишились, ну гараж роздушений, ну типу залишились. Ось. А інша, я навіть не знаю, що з ними. Напевно, вже їх немає. Мільйони пчол. Видите, вони зовсім безобідні, нікого не кусають. Артур Красовський розповідає, тут почав займатися бджільництвом професійно. У Маріуполі це було хобі. Але завдяки цьому чоловік врятував сім'ю, уникнувши росіян. Там був фільтраційний пост. Знав дороги, тому що я там бджіл возив там ліс і там такі шляхи. Ну, як через ліс. І вони на карті їх немає, і їхав ними. Громадська організація, в якій зараз Артур, орендує закинутий дитячий табір. Тут чоловік і облаштував свою пасіку, встановив апібудинок та проводить екскурсії. Дуже часто люди навіть не уявляють, як той мед качається, і що думають, що він зразу в трьохлітровий бутиль. Ну, от такий будинок. Там пчоли тут знаходяться. Ось. Отут. А спати дуже класно. Я так, коли приїжджаю на ніч, тут остаюсь, сплю тут. Бджоли мирні та не кусають, якщо їх не ображати, каже Артур, бо купив їх в монастирі. Тут є карпатка та українська степова. У мене такі були, і я брав ці бджоли у жіночці, у якої я вже брав в Маріуполі, а вона мене їх надсилала та з Мукачева. Неподалік пасіки річка, не море, каже маріуполець, і все ж на берег часто приходить. Це, напевно, одне з тих, за чим я дуже сумую, так це за морем. От. Тому що, ну, типу, все літо, там, ввечері на морі, а якщо вихідний, то цілий день на морі. Артур говорить, мріє повернутися додому і щоб все було як раніше. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.